Як буде виглядати ця дорога, це 45-50 сантиметрів шару. Вона складатиметься з 4 шарів і, я сподіваюся, буде досить міцною. У рамках реалізації проєкту на ділянці від Києва до транспортного вузла Кіпті будуть встановлені нові дорожні знаки, нанесена сучасна горизонтальна розмітка та влаштоване зовнішнє освітлення. Загальна вартість робіт – 5 мільярдів гривень.